Руслан Миколаевич. Я чесно мало не маю час, бо у мене дитинка маленька. Ми маємо щось мусор файний купив, розумієте? Ви що ви робите? Дивіться, що. Не якісь люди. Я голова Буштинської громади. Багара Мар'яна, то ваша дитина. Тебе туй такий перед воротами наш. Не, дурний, та не. Туй такий виклас перед воротами. Походьте, вон цей мусор такий тільфайно спав. Майте того сюди. Я голова Буштинської громади. Майся сюди, хлопці. Не в гора тут по дворам, я не казав, що ми тут десь. По дворам є так. Тут так ось перед двора сюди так майся. Так, давайте. Хочу просто сказати на камеру, бо там не було, що видите. Знайшлись ми по адресу, знайшлись ми зошити мусору. І зараз вас візьміть зошити своєї дитинки. І який ви приклад? І який ви приклад показуєте своїй дитині? Ой, сюди з передворотами кладіть. Ви ж таки методами. Ще раз. Ви ж такими методами можемо навести порядок. Ринок як боротися з цим. Якийсь балончик позначити сініка, бо нам 5 не ведуть. Добре, добре, будьте сьогодні. Балончика нема. Ми розкочили до скурі за балончиком, бо ми покупали сінік на сінік. Ви мали право мусор метати? Я не помітувала. Тут є доказательства. Ви були коло нього, де вимітує? Де вам чоловік? Де вимітує? Де чоловік вимітує? Та дайте слово, де вимітує чоловік? Що, ганьбитеся?